На заході морські кордони межують із Німеччиною, на сході – з Росією. Контрабанда наркотиків та товарів, нелегальна міграція громадян Африки та Азії, незаконний вилов та торгівля рибою – ось головні загрози, яким протидіють гданські прикордонники. Угорщина, як і Польща, після вступу до Євросоюзу та НАТО, почала реформувати свою правоохоронну сферу. Чого за цей час досягли неквапливі угорці, дивіться далі у нашій програмі. Модернізацією своїх правоохоронних структур угорці зайнялися ще у минулому столітті. На це були спрямовані не лише внутрішні кошти, а й суттєва допомога Євросоюзу. Без таких перетворень, хай би там якою багатовіковою не була історія країни, у сучасній Європі нікого не прийматиме. Головний прикордонник провінції Чонгра, яка на півдні країни межує з Сербією та Румунією, підполковник Габор Еберхард, ще пам'ятає часи, коли для патрулювання угорського кордону застосовувалися вози. Сьогодні на зміну застарілому обладнанню прийшли нові електронні інформаційні системи та телекомунікації. Сили та засоби охорони правопорядку відповідають достатньо жорстким і, головне, високим стандартам. Завдяки допомозі Європейського Союзу та національного уряду, прикордонна поліція Угорщини була відчутно підсилена сучасним обладнанням, технікою та іншими засобами охорони кордону. Наш персонал отримує гідну зарплатню. Європейський Союз набагато пильніше почав стежити за тим, як охороняються його зовнішні кордони. Стурбовані проблемою нелегальної міграції, єврочиновники ладні виділяти Угорщині чималі кошти на боротьбу з цим лихом. Ставши членом Євросоюзу, Угорщина отримала близько 70 мільйонів євро на підтримку реформ, пов'язаних з охороною кордону. Щоправда, треба віддати належне. Головною умовою ЄС – є дотримання прав нелегальних мігрантів. Ми маємо багато клопоту з нелегальними мігрантами. Але в нашій країні ці люди мають право відстоювати свої інтереси. І угорське законодавство надає їм таку можливість. Це цілком нормально для кожної європейської країни. Те, що держава піклується про безпеку своїх громадян, прослідковується у дрібницях. Саме в них побутова філософія – вчить шукати негаразди. В нашій країні поняття камікадзе і велосипедист вже майже тутожні. В Угорщині права двоколісних екіпажів виведені у окрему площину. Велосипедні доріжки – усюди. І не лише у столиці, а й у маленьких містах. Ці шляхи є недоторканими для автомобілістів і пішоходів. І борони вас Боже порушити цю рівновагу. Поліція з'явиться ні звідки, озброєна відеокамерами і пачкою штрафних квитанцій. А суми штрафів, як і ціна на бензин, європейські. Тому бажаючих несанкціоновано використати велосипедну доріжку не так вже й багато. Вітаю вас! Ви дивитесь «Безпековий огляд». Далі коротко про нові події, що відбулися у сфері міжнародної безпеки. Україна і НАТО продовжують співпрацю у сфері авіаційної безпеки. На розвиток співробітництва спрямований новий документ, підписаний у Брюсселі, про обмін даними щодо ситуації у повітряному просторі. Його завдання – звести до мінімуму ризик ускладнень при перетині повітряних кордонів. Новий документ між Україною та Альянсом також забезпечить координацію дій та оперативне реагування на порушення правил польотів цивільними літаками. Відтепер така співпраця відбувається між Німеччиною, Австрією, Угорщиною, Україною, Туреччиною, Грузією. Безпека довкілля та екотероризм. Семінар із такою назвою відбувся у Москві за підтримки програми НАТО «Наука заради миру та безпеки». Негативний вплив людської діяльності на навколишнє середовище аналізували понад 40 експертів із країн-членів та партнерів НАТО. Програма «Наука заради миру та безпеки» сприяє вивченню проблем екологічної безпеки та пошукам шляхів запобігання природним лихам. Співпрацю у сфері екологічної безпеки Альянс визначив пріоритетною із країнами-партнерами НАТО. Зокрема, з Україною у цій сфері НАТО втілює два проекти. Перший стосується знезаражування ґрунту і підземних вод неподалік аеродрому Прилуки на Чернігівщині. Він розрахований на 3 роки. Україні в його реалізації допомагає Міністерство оборони Канади. Інший проект спрямований на моніторинг можливих повеней в басейні річки Прип'ять. Реформування НАТО, боротьбу з піратством, роль навчальної місії організації в Іраку та місії у Косовому –
ситуацію в Афганістані обговорили під час засідання військового комітету Альянсу у Брюсселі. В ході комісії «Україна-НАТО» йшлося про оборонну реформу в Україні. Військове керівництво Альянсу відзначило внесок України до сил реагування НАТО та місій організації. Начальники генштабів країн Альянсу і Росії погодили спільний план роботи на рік. Документ передбачає співпрацю в сфері боротьби з піратством, порятунок на морі, обмін військовими та розробку спільних навчальних семінарів. У Брюсселі також високо оцінили збільшення грузинського контингенту в Афганістані на 750 військових, що робить Грузію другою державою-партнером НАТО за чисельністю направленого контингенту в цю країну. Про стратегічну концепцію НАТО, протиракетну оборону та відносини з Південно-Східною Європою говорив генсек Альянсу під час щомісячної прес-конференції у Брюсселі. Рішення про створення євроатлантичної системи ПРО мають ухвалити до кінця року, сказав Андерс Фог Расмусен. Він також уперше назвав вартість такої системи – це близько 200 мільйонів євро. За його словами, результати своєї роботи над новою стратегічною концепцією експерти НАТО оголосять 17 травня. Звіт групи мудреців вивчать у державах-членах Альянсу та розгляне Північно-Атлантична Рада. На основі цього обговорення вироблять проект нової стратегічної концепції НАТО, який представлять на саміті Альянсу у Лісабоні. Цей документ має відповісти на питання, як захистити наше населення від загроз 21 століття, якою має бути наша ядерна політика, як далеко має поширюватись партнерство з третіми країнами, наголосив генсек Альянсу. Цікавитись НАТО, дізнавайтеся більше з інтернет-сайту Альянсу, що доступний українською та російською мовами. Дивіться також персональний блог генерального секретаря. Крім того, ви завжди можете звернутися в Центр інформації та документації НАТО в Києві. У НАТО триває робота над новою стратегічною концепцією. Свої ідеї та коментарі про цей документ залишайте на спеціальній веб-сторінці. Ви дивились «Фактор безпеки». Не пропустіть наступну програму рівно за тиждень. Зустрінемось на п'ятому.